Всім привіт, ви на каналі Хаск Все. Я сьогодні буду грати у Бравл Старс, рубрика Путь Піжона. Я вчора не випускав відео, бо не мав часу. А сьогодні я назбирав аж 6 сундучків. І сьогодні, ну давайте вже почнемо відкривати. Може давайте тепер 3, а після катки я утворю остальні. Давайте починаємо. Ну шанс не такий вже й великий. Такий там шанс на рідкого 2%, вот. Аж 3, можна сказати, відсотки. Ох, це непогано. Ну, Ель Прімо, це нормальний такий персонаж. Я взагалі люблю грати за Ель Прімо. Давайте зразу катку, а після каточки ще утворимо ті сундучки. Ель Прімо, непогано, що він випав. Я достатньо люблю грати в ньому у Брукболі. Жалко, я не можу зайти. І я собі мав грати з напарником, але ні в кого не було часу. Так от, будемо грати захват кристалю. Ну, це вже непогано, мені випав Ель Прімо. Це добренько. Тепер на нім теж наберу десь до 200 кубків, можливо. Може і більше. Ну, наша команда взагалі нормальна. Занесилось 2 була і 1 прим. Ель Прімо. Давайте дамо чуть-чуть звук. А, я в грі вроді би виключу. Ну ладно. Ух, Шелі там. Фах. Ні ульта дуже Ель Прімо дравися. Вообще топово. Давайте беріком. Ох, ми вже затащили. Давайте підберіт. Ну да. Тут вже їм ізі. Стоп, у них 3. Ель Прімо ще є 3. Давайте Ель Прімо все-таки вб'ємо. Так, іди сюди. Ах, Ель Прімо. Все, валім, валім, валім. Сюда. Ёпта. Все, у мене 10. Я думаю, ми вже виграли. Давайте. 8. І це побіда. Все. Ель Прімо, це нормально, що він нам випав. Взагалі топовий. Давайте ще доутворюємо 4 сундучка. Давайте утворимо 3, а після ще одної катки останні утворимо. Так, скільки там шанс взагалі тепер став? Змінилися шанси чи ні? Ні, шанс все-таки такий, як був. Давай. Може, все-таки Роза випаде. Ні, ніхто нам не випав. Так, а хто ще може нам випасти? Так, Поко і Роза. Поко і Роза. 2 рідких осталось. Ну, я би хотів, звісно, Розу. Розу. Мені Роза більше нормальна така. Ну і Барлі. Поко, тось Барлі непоганий. Оздо просто Барлі. Вот. Ех, убив Барлі. Нічого страшного. Ну все, може таки почекати мені, поки вони зберуть ці алмази, а я в кінці би пішов. Або просто збирати. Ну давай. Ах, ульта. У Барлі теж. Так, так, так. Іди сюди. Я думаю, зараз він швидко, а я ультов бахну. Не вийшло. Ульта, фах, і рознесли їх. О, оце Ель Прімо нормас. Ой, йота. І ще була вб'юта. Ні, був нормально, втікає. Ще лишилося два. Во, все, валім.
Головне тепер їх протримати. Я думаю, ми це зробимо на ізі. І наші чекають один сундук. Шанс 3%. 3 нормально. Фух, давайте. Останній сундучок. Відкриємо. Фух, останній. І тут, звісно, теж є. 2, 3. 3 сундучка ще. Ні, нам нічого не випало. Дух. Так, давайте прокачаємо. Я всіх буду прокачувати. Я би хотів Розу і Деріла. Оці два браулера такі. І в нас тут такі в магазині. О, Макса я би хотів купити. Ну, він 319 алмазів стоїть. І один мегаящик. Ну, мегаящик я не наберу, звісно, ну. Но... Ладно, все. Народ, з вами був Хассе, і я вже, може, нафармлю на цей більший ящик, і ми теж його утворимо. Там вже має шансів більше. А всім пока. З вами був Хассе.